Проект «Нарада» в ефірі першого міського. В студії працює Олександр Хрищенко. Вітаю вас. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми поговоримо про наслідки роботи шахти Орджонікідзе для мешканців селища Горького. У нас в гостях депутат міськради Антон Петрухін. Пане Антон, вітаю вас. 9 років так не може вирішитися питання безпеки мешканців селища Горького внаслідок роботи шахти Орджонікідзе, яка належить до Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Будь ласка, нагадайте нам перед історією, тому що ви активно це питання контролюєте. Так. Центральний гірничо-збагачувальний комбінат працює в місті Кривий Ріг, видобуває корисні копалини, залізну руду на 3 кар'єрах, а також на одній шахті – шахта Орджонікідзе. Також Центральний гірничо-збагачувальний комбінат має ще шахту Гіганглубока, але на сьогодні видобуток корисних копалин на ній не відбувається. Ще у 2010 році при проведенні масового вибуху на шахті Орджонікідзе відбувся масовий обвал порід на площі 16 гектарів біля селища Горького. Можна сказати, навіть не біля селища, а в самому селищі Горького, що належить до міста Кривий Ріг. Тоді була обвалена частина селища, дороги, комунікації, що проходили до цього селища, в тому числі газові труби, постачання, водопостачання та інше. Частина мешканців цього селища після цього цієї події була переселена. Але на сьогодні дія гірничих робіт на це селище Горького постійно збільшується, постійно здвигається в бік селища та межа впливу гірничих робіт, яка є на сьогодні. Тому що шахта продовжує свою роботу і продовжує впливати на земну поверхню. І чим більше розвивається робота на шахті, тим більший вплив на земну поверхню. І на сьогодні не вирішено питання по багатьом об'єктам, які знаходяться в самому селищі Горького. Які потрапляють під небезпеку? Які потрапляють, вже потрапляють під небезпеку суву земної поверхні. Про провали я наразі не говорю, але суву земної поверхні і зони тріщин та терас проходять вже біля існуючих на сьогодні будівель. Перепрошую, а от спровокувати проваля якраз ці суви і можуть, я правильно розумію? Ці суви можуть спровокувати те, що цілісність будівель, які розташовані біля шахти Орджонікідзе, буде порушена. Таким чином будуть зруйновані самі будівлі, які знаходяться поряд. Тобто, я не кажу, що зараз проваля, саме проваля, да, буде розпростертися під саме селище. Тобто, саме селище не провалиться на велику глибину, да? Але можливі суви земної поверхні. Тобто, тріщини та тераси, да, тому що тріщини та тераси вже підійшли до цих будинків. Це проявляється на поверхні землі. Це як проявляється, якщо ви це представите? От є земна поверхня, так? І частина цієї земної поверхні вже понизилась в висоті на 10, 20, 30, іноді 50 сантиметрів. І образується така тераса, так? Коли є різниця висот між однією частиною земної поверхні та іншою. Тобто пройшла тріщина по земній поверхні, а потім образується така тераса. І от така тераса вже пройшла по території дитячого садочка номер 38. По тій дорожці, по якій ходять діти. Тобто на сьогодні біля самого будівлі дитячого садочку, прямо на території дитячого садочку, яка є огороджена, так, де гуляють діти, наразі вони там займаються, дві групи по 25 діточок, да, вже проходить зона тріщин і терас. І вона продовжує розвиватися. Ви б'єте на сполох, так? Які ви шукаєте шляхи вирішення цієї проблеми? Що ви пропонуєте, так? Як все-таки боротися з такою проблемою, як так, знайти ще навесні вплив? Я разом із своїми колегами, депутатами Кривійської міської ради Бурима Дегтяревим, виїжджали до цього селища, осматривали об'єкти, осматривали дитячий садок, будівлі, які примикають до цієї шахти, в тому числі будівлі швейної фабрики, будівлі тепломережі комунального підприємства та інші. Після цього ми доповіли на депутатських комісіях про ту ситуацію, що відбувається, і намагалися ініціювати проведення чи наради на території селища Горького щодо надзвичайного стану, який там відбувається. Однак, в зв'язку з тим, що голова комісії з природокористування і екології Артур Віктор Михайлович, що є співробітником Центрального збагачувального комбінату, підробив протокол комісії, надзвичайна комісія не виїжджала на місце подій. А яким чином підробив?
підробив. Легко, коли вже було прийнято рішення, було проголосовано депутатами, що комісія повинна виїхати і оглянути, голова комісії, підписуючи протокол, вилучив мене як учасника цього заходу. А потім ця комісія взагалі не поїхала на цей об'єкт. Чому мене вилучив? Тому що я був єдиним незацікавленою особою, не працівником цієї ж, який міг показати, як є все насправді. А інші люди, які туди могли виїхати, а це працівники Центрального збагачного комбінату, могли цю інформацію спотворити. Зрозуміло, що їм воно не потрібно в їхніх звісно, інтересах. Звісно, так? Їм потрібно робити тихо, щоб їх ніхто не бачив, не приймав ніякі рішення. Добре. Як на сьогодні справа, так? Просувається? Є альтернативний проєкт рішення, так, який ви, можливо, на сесії? Так, як просувалися справи? Ще попереднього року, 2018 році, коли Держпраці, це державний орган, погоджував на 2019 рік план робіт для Центрального збагачувального комбінату, вони прописали для нього такі дії, що Центральний збагачувальний комбінат повинен був розробити нову зону впливу від гірничих робіт, тому що вона не відповідає, та, що була розроблена раніше, не відповідала факту, тому що проєкт, який був розроблений, відповідно до проєкту, зона трічної траси, зона суви не повинна була підходити до дитячого садочка, а вона вже там знаходиться. Так? І тому Держпраці зобов'язала розробити новий актуальний проєкт зони впливу підприємства та подати і затвердити проєкт гірничого відводу. Підприємство подало до Кривівської міської ради проєкт гірничого відводу, але не подали новий проєкт розробки родовища, в якому повинні були включити всі заходи щодо забезпечення безпеки людей, майна на цій території. Це спеціально було зроблено? Я гадаю, що це вони зробили для чого? Для того, щоб публічно не показувати свою діяльність, щоб не проходити процедуру ОВД відповідно до нового закону про оцінку впливу на довкілля, да, який визначає, що при впливі підприємства на нові ландшафти, на нові території, воно обов'язково повинно було провести процедуру оцінки впливу на довкілля. Тільки після цього, як коли воно отримало би висновок з оцінки впливу на довкілля, розробити новий проєкт відпрацьоване родовище, і після цього подати нам на погодження проєкт нового гірничого відводу. Але вони цього не зробили. Надали, насправді, вже проєкт гірничого відводу, який не ґрунтується ніяких інших документів. Таким чином, вони не взяли на себе юридично ніяких зобов'язань щодо переселення мешканців, щодо перенесення відповідальності дитячого садочка, ніякої відповідальності. І лише надали лист, що нібито генеральний директор Центральної розвідувальної комісії каже про те, що вони перенесуть цей дитячий садочок. Але лист не є юридичним документом, який зобов'язує це зробити. І тому наша фракція подала альтернативний проєкт рішення, відповідно до якого ми запропонували відмовити в погодженні Центрального гірничо-збагачувального комбінату нового проєкту гірничого відводу, зобов'язати Центральний збагачувальний комбінат розробити новий проєкт відпрацювання родовища і в цьому проєкті обов'язково передбачити заходи щодо винесення за межі впливу гірничних робіт всіх тих об'єктів, що підтримують в новий гірничий відвід. А це, знову ж таки, дитячий садочок, так, швейна фабрика, будівля тепломережі і багато приватних будинків. В тому числі на цій території знаходиться двоповерхові будинки, в кожному з яких знаходиться по 8 квартир. В одному будинку знаходяться 4 квартири, і 3 з яких на сьогодні заселені. Тобто це як мінімум 20 будинків, які проживають там біля там 30, а можливо більше сімей на сьогодні, які повинні бути переселені. І з кожним роком все менше і менше людей в них проживає. Ну, наприклад, в тих двоповерхових будинків налічується 16 квартир, але мешкає в них лише 8 сімей. 8 квартир вже покинуті. Чому вони покинуті? Тому що люди не можуть жити на межі проваля. Вони зі своїх вікон бачать, що біля їх будинку знаходиться проваля в декілька десятків метрів. Тобто через небезпеку, зону, так? Через небезпеку, так. Вони бояться за своє життя, за життя своїх дітей. І вони за свої кошти переїжджають, тіряють свою власність, свої квартири, да, свої будинки. А Центральний збагачувальний комбінат уходить від відповідальності і ніякі дії не вчиняє щодо їх переселення. Тобто це зобов'язання
На плечах лежить центрального гірничо-збагачувального комбінату. Звісно. Відповідно до чинного законодавства України, підприємство зобов'язане компенсувати всі наслідки своєї діяльності. Всі наслідки. Тобто, якщо наслідками діяльності є необхідність перенесення будинку, то таке перенесення зобов'язане компенсувати саме підприємство. Не місто, не держава, а саме підприємство, якого отримує прибуток від видобування корисних копалин. І в тому числі перенесення дитячого садочку, а саме будівництво нового дитячого садочку, це теж зобов'язання, яке повинно виконувати центральний гірничо-збагачувальний комбінат. І на сьогодні вже будівля тепломережі, да, яка знаходиться на межі теж зони тріщин, фактично межі зони тріщин і трас, вже не використовується. А чому вона не використовується? Тому що вона є в аварійному стані. Поли цієї будівлі вже почали руйнуватись. На цих полах знаходились котли. Ви представте собі, що котли, да, почали гуляти, да, в них спалювався газ в цих котлах. Відповідно, ці котли були зупинені, ця будівля була визнана аварійною, але центральний гірничо-збагачувальний комбінат не вчинив ніяких заходів щодо перенесення будівлі та котлів тепломережі. Це нашого комунального підприємства. Тобто вже вчинив дії, які вже напевно на прямі збитки для нашої громади. Так? І на сьогодні за кошти тепломережі вже поставлена мобільна котельня, яка на сьогодні подає тепло в дитячий садочок 38, про який ми вже казали, до школи, яка знаходиться теж поруч недалеко на вулиці Оренбургська. Ну, в селищі Горького. Та в ці два дома двоповерхових. Тобто, якщо ми переносимо дитячий садочок, переносимо ці будівлі, то обов'язково потрібно переносити і будівлю тепломережі для того, щоб запитати теплом зимовий період ці нові будівлі, які будуть розташовані вже за межею зони впливу. Ну це ж справа не короткочасна перенести, так, на інші так. Там території. Але було вже 9 років. Тепломережі. Ми повинні розуміти, що вже прийшло 9 років, а заходи ніякі не вчинені. Це не вчорашня проблема. Це не вчорашня проблема. Так. Те, що тріщини вийшли на територію дитячого садочку, це було відомо всім ще у 2017 році. От та схема, яку надав центральний гірничо-збагачувальний комбінат для погодження. Так, от вона є в мене із собою. Якщо це буде видно на камеру, ось вона. Так, якщо так, це хтось побачить. Ви можете показати, так, що я можу показати. Лінії, от ці, на цій схемі. Оце новий гірничий від, який хоче погодити центральний гірничо-збагачувальний комбінат. В нього входить зона впливу, так, яку він сам відрисував. Нижче будівля котелі знаходиться. Поряд з нею вже проходять фактично зона трішній трас, яку відобразив центральний гірничо-збагачувальний комбінат. Вони проходять вже біля котельні. Поряд знаходиться от швейна фабрика, цей кут швейної фабрики цього вже зруйнований, він випав, тому що зона трішній трас пройшла прямо по будівлі цієї швейної фабрики. А от поряд цієї швейної фабрики знаходить дитячий садочок, і в нього на території, прямо біля цього будівлі, буквально в 2 метрах, проходить теж зона трішній трас. І цей садочок вже є в аварійному стані. Питання вже часу, так, лише залишається, так, коли в ньому фундаменті вже є тріщини. Скільки він простоїть, ніхто не знає. Якщо відбудеться ще один масовий вибух в цьому році на шахті, да, він вже може обвалитися. Крім того, я хотів би сказати, що масові вибухи, які проводяться на шахті Орджонікідзе, вони відрізняються від тих, які проводяться на інших шахтах. Наприклад, на інших шахтах об'єм взривчатки, який використовується, це 25-30 тонн. На шахті Орджонікідзе це 300 тонн. Це в 10 разів більше, ніж на інших шахтах. І глибина залягання корисних копалин, які видобувають, це лише там 500 з гаком метрів. А на інших шахтах це вже біля 1000 метрів. Тобто, чим ближче в поверхні корисних копалин, які видобувають, тим сильніший вплив. Так. Тому ці вибухи відчуваються на поверхні значно більше, ніж на будь-якій іншій шахті, які використовують корисні копалини в місті Кривий Ріг. Тому це особливе питання для Кривого Рога, да? Унікальне питання. Тобто такого впливу, такого впливу, як на шахті Орджонікідзе, на інших шахтах Кривбаси немає. Єдина шахта в місті, так, яка має такі проблеми, які наслідки на сьогодні можуть фактичні, бути фактичні, наслідки поточні проблеми. Наслідки вже не зворотні, вже не повернуть, вже цю поверхню поновити неможливо.
Цей дитячий садочок повинен виносити, будувати новий, але щось треба приймати рішення, куди дівати діточок, які зараз там займаються на сьогодні. Тому що проживає тут багато сімей, в них є діти. Навіть цей дитячий садочок, який існує на сьогодні, він вміщує всього дві групи. Тобто всього 50 дітей мають можливість в ньому знаходитися, в ньому займатися. Іншого дитячого садочку в цих приватних домовладіннях поряд з цим немає, не існує. Є дитячий садочок біля 17-го кварту, але він теж зайнятий. В ньому немає вільних місць, щоб перевести сюди дітей. Тому якщо наразі закрити цей дитячий садочок і не дати ніякої альтернативи, то батьки залишаться вдома з цими дітьми. Вони не зможуть працювати. Тобто підприємство повинно, якщо простіше кажучи, побудувати, так? Побудувати якнайшвидше новий дитячий садочок. А місто повинно прийняти невідкладні заходи щодо переведення цих діточок в якесь альтернативне приміщення. Ваш альтернативний проєкт рішення. Так, наш альтернативний проєкт рішення розглядався. Він не був винесений на розгляд, тому що більшість депутатів, а саме депутати від Опозиційного блоку та БЮТНЕВ, його не підтримали. Але депутати і не підтримали рішення, яке виносилось в інтересах Центрально-річного збагаченого комбінату щодо підтримки. Тому, відповідно до того, що не було підтримане рішення щодо погодження гірничого відводу, Центрально-річного збагаченого комбінату було відмовлено погодження гірничого відводу. І на сьогодні управління екології направило вже запит до Держпраці, щоб вони надали свої роз'яснення щодо цієї ситуації і щодо необхідності розробки нового проєкту розробки родовища корисних копалин і подальших дій щодо видобування корисних копалин. Я хотів би ще один нюанс наголосити. Відповідно до гірничого закону України, підприємство взагалі повинно було зупинити роботу на шахті до тих пір, поки не буде розроблений новий проєкт розробки родовища. Чого не сталося? Цього не сталося. Чому цього не сталося? Я вважаю, що це якісь скориговані дії деяких державних органів. І ці дії потрібно ще перевіряти. І це в тому числі дії Держпраці регіонального, обласного, якимось чином погоджували плани гірничих робот, знаючи про цю небезпечну ситуацію. Вони її повинні контролювати. 100% знали, правильно? 100% знаючи цю ситуацію, знаючи, що гірничі гілічні умови не відповідають фактично гірничі гілічні умови проєктним, вони не зупинили роботу шахти. І не встановили обов'язок для підприємства того часу, ще в 17-му році, розробити новий проєкт розробки родовища. Давайте наприкінці програми підіб'ємо підсумки. Мені от важливо ваше якесь сподівання. Я розумію, що ви активно контролюєте, боретеся, так, фактично, з підприємством, аби все-таки справедливість була в інтересах Криворіжця. На першому місці 100%. Які сподівання? Що ви прогнозуєте от в цьому? Я гадаю, що з урахування того резонансу, який вже є щодо цієї події, Центральний збагачений комбінат перегляне свою позицію та розробив все ж таки заходи щодо забезпечення безпеки людей та майна. На користь криворіжців. Звісно. Тому що вони вже розуміють після всіх цих подій, після голосування Криворізької міської ради, не на їх користь, що вже не буде так, як було раніше. Безумовно, погодження будь-яких альтернатив з їх боку, да? Що вже такого не буде, що потрібно вже виконувати якісь заходи в інтересах криворіжців. Дякую, залишається сподіватися, що доведете справу до логічного завершення і все ж таки відбудеться переселення, можна так сказати, так? Підприємство надасть відповідні умови і побудує той же дитячий садок, котельню, так? Всі ті об'єкти, які підпадають під небезпеку. А на цьому будемо завершити. Ефірний час добіг кінця. Я вам дякую за участь у програмі. Депутат міськради Антон Петрухін побував в нараді. Говорили про серйозну дуже проблему, яку має наше місто, наслідки роботи шахти Орджонікідзе для мешканців селища Горького. Для вас працював Олександр Хрищенко. Не забувайте, що щопонеділка та щосереди і п'ятниці о 17:20 на екранах першого міського програма «Нарада». Дивіться і будьте в курсі найголовніших подій нашого міста. До побачення.